Хмельничанка Тетяна разом із донькою чекали на послаблення карантину, адже полюбляють відвідувати зоокуточок. Ми відвідували зоокуточок минулому році, дуже любимо собі ходити, з дитиною дуже подобається. Любимо ще того, що тут тварини живуть. Це не такий зоопарк, ну, який просто приїжджає, який перевозить, а тут от саме тварини живуть, і він тут бачив, що дуже добре. Головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Тарас Панасюк розповідає, що намагається дотримуватися санітарних вимог щодо відвідування зоокутка. Розмежували, якщо черга до каси зоокутка, через 1,5-2 метри є відмітки, де люди мають ставати перед заходом в зоокуток, дезінфікують руки, і обов'язково після відвідування зоокутка люди теж можуть дезінфікувати руки, роблячи для дезінфекції у нас на касі. Касирка зоокуточка Любов Любицька розповідає, що кількість відвідувачів трохи зменшилася через карантин. Будні дні набагато менше відвідувачів, ніж було в попередні роки. Але в вихідні дні трошки більше людей. Це наша робота, звісно, залежить від погоди. Після послаблення карантинних заходів змінився графік роботи зоокутка, додає Любов Любицька. Проте ціна квитка залишилася така ж, як і в попередньому році. Працюємо з 10 до 18 годин. Дорослий квиток вартує 20 гривень, дитячий 15 гривень, дітки до 3 років заходять безкоштовно. Більше 20 видів тварин налічується у зоокуточку, додає головний інженер комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Тарас Панасюк. Є птахи, є дрібна рогата худоба, гризуни, ну, у нас медвідь, потім кролики, хір, яструб, соків, крупи, вівці, кози, борсуки, лисиця чорнобура. Хмельничанка Ірина живе за містом. Разом із донькою до карантину кожного місяця приходили, аби погодувати улюблених тварин зоокуточка. Так, дитині дуже приємно тут бувати. Їй подобаються звірі, ведмеді. Молодята Ксенія та Михайло не перший раз відвідують зоокуточок. Відвідували, були декілька разів. Наш улюбленець мішка тут було в минулому, за минулому році було навіть 3 їх, а зараз, на жаль, 1. Це одне з найкращих місць, яке ми відвідуємо часто. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.